так би мовити, приймає все те, що напрацював у першому колі ФК імені Льва Яшина. Зараз в атаці лівий берег, хороший удар, це стійка, подивіться, вже на стартових хвилинах влучає лівий берег у стійку. Боротьба, Старчоус наліво підключає Буку, Бука набирає, швидкий футболіст, входить у штрафний майданчик, б'є по воротах, але не точно. Коваленко буде обігрувати. Ні. Так, дивіться, обігрує одного, пробує хитати іншого, майже вийшло. Залишається з м'ячем Коваленко, прибирає під себе. Класно, Коваленко, супер подача, але от простріл не вдався. Норинков підбирає і знову вибиває лівий берег просто вперед. Подача від Буки на ближню стійку, воротар кулаками грає, по центру воріт полетів м'яч у площину і відбивається лівий берег. Ну тут головне, щоб опорна нога не поїхала на такому полі, я вже не кажу про якісь удари в дев'ятки. Хоча ні, розбігається Сафонов, б'є в ближній кут. Декілька метрів йому не вистачає. Ще одну стінку, можна сказати, утворили вони. Запорожан пробиває, хороший удар, і це гол! Андрій Запорожан відкриває рахунок у цьому матчі. Пішла подача. Вистрибує гравець лівого берега, і це рахунок 0-2. Забиває 15-й номер головою.